покинув місце ДТП. У Сумах на вулиці Гагаріна водій автомобіля Nissan під час руху заднім ходом в'їхав у припаркований мінібус. Одразу після цього чоловік з місця пригоди втік. Знайти кермувальника патрульним допомогло відео, яке зафіксувала камера спостереження на будинку. Наступного дня інспектори відділу розшуку та опрацювання матеріалів ДТП розшукали 65-річного водія автомобіля Nissan X-Trail та склали на нього два адміністративних матеріали.